Світлана вийшла на роботи з благоустрою рідного першотравневого. Каже, це дозволяє відволіктися від негативних думок і принести користь громаді. Ну, ми з людьми збиралися, загрібали, вимітали. Ну, ось є можливість покрасити, ми красимо. Жінка 8 місяців пробула в окупації. Згадує моменти, коли росіяни розповідали, що тут відтепер назавжди. Забирали машини в людей. Просто забирали, вивозили і нічого не питали, бо їм потрібно було, вони собі забирали. Людей випускали, запускали по желанню на цьому блокпосту. Що хотіли, те й робили. Базувалися російські окупанти на підприємстві, що знаходиться поблизу села. На згадку про своє перебування залишили розриті окопи, сміття та власну спалену техніку. Попри завдану шкоду, робота тут поновилася. В планах є посіяти 685 гектар коріандру. Далі плануємо попробувати, можна так сказати, тому що більшість полів заміновано, і якщо не попробуєш, не дізнаєшся. Будемо пробувати сіяти горох, та в планах є льон. Загалом працює 23 чоловіка, плюс-мінус. Майже всі робочі – жителі першотравневого. Андрій – один із них. Каже, пробув в окупації майже півроку і вирішив спробувати виїхати, попри залякування росіян на блокпостах. Перевіряли документи, все, казали, що чого їдеш, тебе зараз там заберуть, підеш на війну, тебе там розстріляють і провокували. Ну, у мене маленька дитина, я з жінкою виїжджали, 4 дні стояли, а потім з горем пополам виїхали. Повернувся чоловік до роботи місяць тому. В його першотравневому досі наявні проблеми зі зв'язком. Було пошкоджено 10 будинків. Староста Тетяна Наумець говорить, в грудні склали акти на обстеження пошкоджених осель та видавали ремкомплекти людям відповідно до потреб. Газу в нас немає, дрова волонтери нам завозили і в кожний двір давали один куб. Баштанська адміністрація нам теж надала. В населеному пункті вдалося відновити воду та електропостачання, без яких люди жили з моменту окупації росіянами населеного пункту. Також щотижня видають продовольчі набори, говорить Тетяна Наумець. Щонайменше раз на місяць приїжджають лікарі без кордонів, які надають безоплатну медичну та психологічну допомогу людям. Магазин працює, і всю війну магазин працював. Хоч у магазині не було за що людям скуплятися. Пенсії ми дали у лютому місяці 23-го року за цілий рік. Розмінування розпочалося з 25 лютого і триває досі. Сполучення з обласним центром поки немає. До повномасштабної війни в першотравневому проживало орієнтовно 460 людей. Нині їх 217. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.